Розпочну із такого, ну просто мем мему, мемасу вчорашнього дня, яке які пов'язаний з одним російським бійцем, е бідакою, який втопив свій БТР. Сталося це на Бахмутському напрямку. І ось відео із ним з різних ракурсів розійшлися дуже активно вчора. Соцмережу. От Ви бачите, сидить росіянин, і поруч із ним його втоплений БТР е у цьому озері. Ще раз подивіться, просто е ну, чесно кажучи, тут е просто смішно. Чесно кажучи, що він там робить, чого. Він сидить, чому він нікуди не йде? Е, як завжди, на соцмережах почали реально меми з нього складати, жартувати, що мовляв, е, ну він це, це тільки так феєрично можна було росіянам втопити. І от зараз він сидить, механік водій, напевно, що або можливо командир цієї машини сидить і думає, чорт. Куди ж мені йти? Мені здаватися до українців, тому що я їм на користь зробив таку штуку. Може вони до мене будуть більш прихильні. Чи мені повертатися до своїх, щоб заробити за цей БТР? Ну так ну добряче, е, чесно кажучи, чесно кажучи, це дуже смішна ситуація, тому її обсмоктали з усіх боків. А більш смішна вона з огляду на те, як відбувалася ця атака, що росіяни втопили свій БТР. Мало того, там не один БТР був втрачений, там ще один БТР е, просто пішов підвідки. Дивимося на це відео. Е, це сталося. На Бахмутському напрямку район Зеленопілля. Отже, перший БТР іде, ви подивіться: він просто впадає ну в яр. Просто в яр злітає. Як вони там планували цю операцію? Куди вони їхали? Чи знали воно ландшафт? чи Вони, хоча б бачили карту, біс його знає, як так сталося. Але от два БТР буквально в одному місці поблизу Зеленопілля, ось так росіяни втратили за підсумками вчорашнього дня. Перший просто пішов під відкісну, як то кажуть, пощастило йому, що він не втонув. Ну а другий в нього за. Взагалі стався gps збій і він пішов прямісінько, прямісінько, реально по, по нахилу в. Ну, це озерце, і поруч із ним, якраз таки був зафільмований ось той бідуючий російський воїн, який є воїн. Воїном вони не заслуговують називатися солдат. Е, ось той бідуючий росіянин, який сидів і дивився на цей на цей БТР, що так гарно плавав. Це отут в районі Зеленопілля. Е, це все сталося і підозрюваю щось що схоже на ці озерця. Кудись вони їхали, кудись вони висувалися. Біс його знає, що вони збиралися робити, але це реально номасна штука, яка Вчора просто вірусилися у цілий день, і я, саме з нею я хочу розпочати сьогоднішній огляд. Е, ну, щоб підняти настрій, ні, це не означає, що ворог ідіот навпаки, е, вони стали дуже серйозними е, у багатьох складових, навіть і удари, які ми бачимо по тилах, показують, що росіяни покращили свою вертикаль управління, е, Ну а поруч із тим, вони покращили. А або точніше, масштабували, і тепер я вже перехожу до менш серйозного і на жаль, сумного вони масштабували досвід використання керованих авіаційних бомб важких від 500 кілограмів. Спочатку це було зараз. Інтенсивно на фронті росіяни використовують півтора тисячники бомби. Ну і вчора пробігла ця інформація про три тисячники, Зараз я про це поговорю але. Потрібно розуміти, друзі, що допоки в нас не буде протидії або більшої кількості патріотів, або В-16 з ракетами, що здатні вражати на великих дистанціях ці носії керованих авіаційних бомб, доти росіяни будуть просто все. Все на лінії бойового зіткнення стирати з лиця землі, і тоді на усі, от вирви на це випалене поле тоді вони зможуть заходити і справді просуватися. І таке незначне поступове просування. В них на жаль може бути, ледь не на усі ділянці фронту, тому що вони об'єктивно збільшили використання кабів на усій ділянці фронту, починаючи від херсонського напрямку, ну можливо на Херсоні не стільки Запоріжжя, починаючи від Запоріжжя і продовжуючи завершуючи сумами. Сумським напрямком прикордонням теж от вони туди скидають величезну кількість своїх керованих авіаційних бомб.